Іранські безпілотники не використовують в Україні, а сам Іран виступає проти війни. У Міністерстві закордонних справ країни назвали заяви про залучення іранських дронів неправдивими. А от у повітряних силах ЗСУ кажуть, минулої ночі українці мали затяжну повітряну тривогу саме через атаку шахедів, які запускала Росія. Чому у Путіна знову вдаються до старої тактики мопедів, як їх збивають наші мобільні групи, а також про ситуацію на південному та східному напрямках. 369-й день Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Нічна атака дронами. 369-ту добу повномасштабного вторгнення Росія почала з запуску іранських ударних безпілотників по Україні. Усього у небо випустили 14 хижацьких шахедів. Вони летіли з Брянської області. Хуже збили. Молодці. За даними командування повітряних сил України, за понад 5-годинну нічну тривогу захисники знищили 11 дронів. Лише над Києвом збили 9. Росіяни атакували 2 хвилями. Їх максимально розтягнули в часі, щоб виснажити нашу ППО. Повітряне командування «Центр» полювало за ними фактично весь цей час. Раніше вони їх більше застосовували комбіновано разом з ракетами. Вони таким чином виснажують ППО. Той же А-50 так запускають з Білорусі і з Чорного моря. Летять шахеди, вони піднімають ті літаки. По шахедах ведеться бойова робота. Вони фіксують місця пусків. Власне, цей літак, який сьогодні був, вчора раніше був виведений з ладу якимось там чином. Це -1 та бойова одиниця. У столиці минулося без постраждалих та влучань. Збили безпілотники також над Чернігівщиною. Однак долетіли ворожі птахи з вибухівкою до Хмельницького. Там через атаку загинуло 2 рятувальників ДСНС. Також відомо, що найменше про 4 поранених. Росія двічі вдарила по Запоріжжю. Зранку під обстрілом був і Херсон. Для захисту від російських атак дронами-шахедами працюють мобільні групи, які вистежують, перехоплюють та знищують ворожі безпілотники. Їхню роботу показали Сили територіальної оборони Вінниччини спільно з повітряними силами та Національною гвардією. Це зброя «Стінгер», американська зброя. Дальність у неї 6 кілометрів бере вона. Працює по візуальним цілям. Зброю ми збили в составі групи 2 ракети. Що Україна може спати спокійно. Будемо захищати небо до останнього. Вважали місто недосяжним для українського війська. Помилялися. Бавовна в тимчасово окупованому Маріуполі, що розквітла минулого тижня, ймовірно, непокоїть російське командування, каже розвідка Великої Британії. У звіті Міноборони країни-союзниці йдеться, з 21 лютого російські або проросійські чиновники повідомили щонайменше про 14 вибухів в зоні захопленого Росією міста. Українські ж військові опосередковано подякували силам спротиву в Маріуполі. Велика дяка людям, які знаходяться в Маріуполі, в інших містах, які допомагають Збройним силам України зробити цю оборону. Тим часом Сили оборони Півдня кажуть, окупанти з лівобережної Херсонщини намагаються відсунутися ближче до Криму. Там облаштовують додаткові оборонні споруди. Зафіксували прибуття туди серйозного поповнення в кількості 150 чоловік срочників із Челябинської області для изготовления оборонных сооружений, инженерных сооружений, с помощью которых якобы они должны удержать Крым и выстроить правильные рубежи обороны. Тут действительно можно сказать, как в старом анекдоте, о том, что это им не поможет, но к земле привыкнут. Поблизу Бахмута ворог концентрує удари своїх військ і намагається прорвати оборону наших захисників. Російське пропагандистське медіа показало кадри українського міста Фортеці, яке сама ж країна-терористка стирає до попелу. Але захопити Бахмут Росії не вдається. Схід України залишається епіцентром бойових дій, де ворог зосереджує головні свої зусилля, зокрема на Бахмутському, Лиманському та Куп'янському напрямку. У нього відбулося 60 боєзіткнень, в яких ворог втратив 63 ворога було вбито, 141 зазнав поранень.
Кількість мертвих росіян, які хотіли нашої землі, впевнено наближається до 150 тисяч. Про втрати за минулу добу розповіли у Генштабі. ЗСУ знищили ще 560 окупантів, 4 танки, 6 бойових броньованих машин, 1 літак, 11 дронів тактичного рівня та 6 одиниць автотехніки ворога. Командиры ДНР стреляют из автоматов и БМП по нашим мобилизованным солдатам, так как отказываются идти в штурмовые подразделения. Ви всі витратний матеріал і єдиний шанс повернутися додому – бути пораненим. Свіжомобілізовані з російського Новосибірська з закритими обличчями поскаржилися Путіну на військове командування, яке відправляє їх на смерть на Авдіївському напрямку в Україні. Мы оказываемся в безвыходной ситуации, так как командование безразличны нашей жизни. Ймовірно, байкальські мобілізовані невдахи забули про інший варіант – здатися Збройним силам України, бо інакше забратися живими з чужої землі, з території суверенної країни їм уже не вдасться. Ганна Рибалка, 5 канал.